Нет, не, нормально. Он проходил, знаешь, я вам... Не, ну то, что поражающих захренища даже видно, он, блядь, по дому. Как найти? Рапор точно вряд увалы. Блэк помогает, да? Да. Зайка, привет, мой хороший! Привет, мой мальчик! Нет, у тебя ничего. Все поломали. Да. Сьогодні вночі війська агресора нанесли 4 ракетні удари по місту Ліману, де було пошкоджено приватний сектор. Також були пошкоджені адміністративні будівлі, в тому числі і будівля відділу поліції міста Ліману. Своїми цинічними та підлими вчинками війська агресора намагаються нас деморалізувати, але в них це не вийде. Це нас більше згуртовує та робить сильнішими. Поліція продовжує нести службу в штатно посиленому варіанті несення служби напередодні різдвяних свят. Лише наразі ми зараз займаємось пошуками нових локацій, де буде перебувати особовий склад. В результаті даних обстрілів, на щастя, загиблих немає, але є поранені, які вчасно були доставлені нашими парамедиками до медичних закладів, і їм надана кваліфікована медична допомога. Ми, в свою чергу, тримаємо стрій, наближаємо перемогу, яка обов'язково буде за нами. Слава Україні!